вони природні вигризають дерево до живого дерева. Значить, і я таки провів експеримент. Взяв, зрізав вугілля, помазав мозок. Воно гниє і навіть грибки відкрили. Тобто, якщо б вони воском покривали, то вони просто потім обривалися просто, тому що воно гніє. Значить, треба пробувати антисептик. От вони антисептиком скрили це живе дерево, і вони устраюють сок. Тепер дивіться, що воно виходить. Вони не випаровують суку. Вода від життєдіяльності. Там є ще багато нюансів, там як зимою ведуть, як все. Ну я просто основу тільки вам скажу. Вони її просто конденсують на живій холодній поверхності живої деревини, а сокорух цей, він все время, як кажуть, як кондиціонер. Ми от зимою включаємо отоплення, зимою він нема сокорух, літом іде сокорух. Це вам, значить, конденсує суботу. Значить, на ці поверхності. І вони для розходу, перевочили, використовують чисту пропульсовану. Вони там не пропульсовані, не розтворяються в воді. Візьміть дві банки, киньте туди пропульс, і тут без води. Моментально поміняється вода. Даже не то, що поміняється, але от жінка говорить, припустимо, що помита банка з-під меду, молоко не скисає. То, що воно діє, то це безумовно. Це цю воду вони використовують, коли вже розплод пішов. Ні, коли розплоду ще немає. Ні, їм треба вода і для меду. Ви їсте мед з водичкою, для бджоли теж, так. Да. Значить, вони не їдять концентрований мед, вони їдять тільки з водичкою. Тобто там теж, там, ну, діло те, що я та книжечка написана тільки те, що нове. А не там якісь ази, там що. Ну, зараз треба її, так сказати, ув'язувати в цілому, значить, тому що не всі ж тут, я ж говорю, що як там чулики, там або сіли в академії, там приходять преподавати. Ну я їм можу тільки розказати те, що нове, тому що те, що буду товкти їм старе, ну їм не інтересно. А пішли пасічники, ну я такий був, я тільки читав там календар пасічника, ну я бачив, що ну це такі були познання, знаєте, ну знаєте, ну як би сказати, примітивні, ну понятно, не може чоловік все знати. І про це, ну, навіть якщо я не закінчував, не маю спеціальності. Але я на сьогоднішній день, звісно, досвід. І от вони використовують, це їх вода повністю вона використовується. Але головне, що вони для розходу використовують цю пропульсовану воду. Тобто, де вона у них зберігається? Вона осідає, оця вода? Вона осідає от між цими, між сотами на пльонці, на пропульсованій поверхні. Вона прямо звисає каплями. Я це бачу. Не в дупі, а тут все. А зимою? Те, що там пленку. Прямо у нас. Да. Потім у цьому металеву. Ну, зараз я дойду до металеву. Значить, а діло в тому, що дивіться. Що виходить, що значить, до зими теж можемо прийти. Значить, коротше, коли ми ж не маємо цієї живе охолоджуючої, так сказати, поверхності деревини, так? А у нас, припустимо, в літній період, я там теж ще в місяці писав, що коли настояєш би на жарку, а особливо, як коли використовуються дерев'яні ці штучки, то вони конденсації фактично вже не доб'єтеся, так? А вам якраз тоді саме більше треба цієї конденсації. А тут, припевне, оці ребра металеві, вони вже способствують конденсації. Там іде, дивіться, не просто рамка, бачите, йде такий, ну давай витягнемо. Ні, та нехай воно витягне. Ребра металеві. Ні, ну от, ребра, воно, там багатофункціональна, там багато функцій. Там, це я тільки просто вам, як би сказати, один розділ розказую. Знаєте, значить, там і саме комунікації, і це, значить, коли я побачив, що припустимо, ну все-таки другої половини літа появляється кліч, появляється, значить, вентиляцію треба робити. Я так сказати, думав і говориться, прийшло мені, що а ну я положу металеві пласти. Значить, я положив. Дивлюся. Не фольга, а іменно метал. Ні, метал, щоб він, ну... А яка різниця? Чому ні, іменно метал? Ну, тому що там, починаючи то, що воно формірує гніздо там, і так далі, вони там, воно ж не забезпечить. І кончається, що воно більш теплоємко, вона входить до свого тепло. Значить, так, нам треба добитися тепло, чим ми. Кроме того, дивіться, вона ж, припустимо, охолоджується вночі. А вночі їм робити нема чого, за водою вони не літають. Вони якраз і спирають, і включають конденсат. Тобто, об'єм літають за цим.
робота у них є з нектарна, понимаете? І це теж на уровні інстинкту. Ми стимулюємо ножку не води, а не кости. І коли я положив на всі вже пласти, то ні одна практично жила вже до на водопонь не прилітає. Понимаете? Ну там може, де якась там, так сказать. Іменно за металевий.